Ефір підхоплює Олександра Гаврилко, начальниця відділу комунікації поліції Донеччини. Олександро, доброго вечора. Ми традиційно з вами спілкуємося час від часу. Ми знаємо, що вас називають білі янголи. От так, щоб наші глядачі зрозуміли, в якому контексті йде мова, я так вас і представлю. А питання ось яке хочу поставити. РНБУ і ГУР анонсують початок нової хвилі ескалації з боку ворога, і це може бути по різних напрямках. Ну, власне кажучи, Донеччина і Луганщина – це можуть бути найгарячіші лінії. Як до цього готуються підрозділи білих янголів, взагалі місцева поліція? І чи буде це крайньою мотивацією для людей, які ще там лишилися, все-таки виїхати з Донеччини? Я вас теж вітаю і вітаю всіх глядачів. Так, дійсно, зараз ми бачимо з наших зведень, що на Донеччині кількість обстрілів, вона зростає, вона стала більше. І остання доба, як ви вже всі бачили, що Краматорськ страждає, було декілька обстрілів і ввечері вчора, і сьогодні постраждали люди, загиблі люди. Тож ми як поліція готові до будь-яких викликів, і наші евакуаційні групи білих янголів, вони працюють 24/7, ми готові виїхати на допомогу будь-який час. І наші хлопці, якщо є виклик вночі, навіть виїжджають, збираються і виїжджають на допомогу. Це не тільки евакуація, це і коли, наприклад, ті ж красногорівці, немає швидкої допомоги, людям буває погано, у людей захворювання, і виїжджають наші хлопці і вночі, і готові до будь-яких викликів. У нас днями була інформація, а точніше вчора, що під час обстрілу в Бахмуті загинув 12-річний хлопчик. Ну і так само 200 дітей ще лишається в Бахмуті. Для мене це просто катастрофічна цифра, тому що ми бачимо відео із Бахмута, не розуміємо, як там можуть перебувати діти. І у нас отут дискусія, чому ніхто не може вплинути на батьків, чому жодна структура, жодна організація не може, я не знаю, якими методами психологічного впливу, спілкування, переконання зробити так, щоб все-таки дітей з цієї гарячої точки вивезти. Ви маєте пояснення цьому питанню? Питання дітей – це для нас, як для поліцейських, в принципі, для всіх органів влади на Донеччині, це, знаєте, таке болюче питання, бо для нас це дійсно пріоритет – сім'ї з дітьми і діти. Ми робимо дійсно все можливе і неможливе, щоб вберегти наших дітей, щоб вони не бачили все, що відбувається там, щоб вони не страждали, щоб вони могли, як всі інші діти, мати блага, мати змогу помитися, мати змогу побачити, як виглядає сонце, а не сидіти в цих пильних, грязних підвалах. Ми констатуємо, ну, ми розуміємо, де і скільки дітей знаходиться. Ми це тримаємо на особистому контролі, і наш начальник, генерал області, і військова адміністрація, і соціальні служби. Ми дійсно опікуємося кожною родиною, і неодноразово, я вас запевняю, навідуємося майже до кожної родини і спілкуємося з батьками для того, щоб зрозуміти, що їх залишає там, які причини і чим ми можемо на це повпливати. Наша головна мета, як я вже постійно говорю, щоб батьки нам повірили, коли ми до них приїжджаємо, повірили в те, що ми зможемо забезпечити їм безпеку, що ми зможемо безпечно вивезти дітей та їх, і що ми зможемо організувати для них місто, приміщення, будинок, де вони зможуть бути в безпеці. Але складна дійсно, це робота, я так розумію. Робота, правда, бо це морально і для нас, для поліцейських складно, і
Я неодноразово і сама виїжджаю з нашими хлопцями, з білими янголами, щоб вчитися навіть у них, як психологічно можна впливати на батьків в тому ракурсі, не давити на них, а спонукати, щоб вони зрозуміли. І дійсно ця робота, знаєте, вона дає свої результати. Багато зараз, ну ви бачите, ми багато і публікуємо інформації, настільки, наскільки ми встигаємо це робити, бо обсяг дуже великий, що батьки погоджуються, дзвонять, просять допомоги, просять в евакуації. Останній приклад – це в Бахмуті наші хлопці вивезли жінку, якраз я зараз бачу, ви показуєте це відео, це наша вагітна жінка з Бахмуту, вона жила в небезпечному районі, і вона була на 8-му місяці вагітності, тітка її вмовила, і вони разом з нею виїхали, але її дитина залишалася на іншому краї. І наші хлопці дізналися про це, коли їхали, що є така ситуація, і чому вона склалася, що дитина знаходиться. І вони покликались допомогти, і наступного дня вже дитину привезли до матері. Це хороший приклад. Скажіть, будь ласка, я от знаю, що янголи зараз працюють в Красногорівці, Авдіївці, Новомихайлівці, Вугледарі, Великі Новосілці. Вугледар – особливо інтенсивні бої останніми тижнями. Скільки цивільних там залишилося, за вашою інформацією? За нашою інформацією, це приблизно 400 людей. І залишилося зараз там троє дітей. Було набагато більше, і ми інформували про нашу невдалу евакуацію, яка зірвала через обстріл. Але можу сказати, проанонсувати, що цю родину, яку ми не змогли вивезти, ми все ж таки вивезли. Це була надскладна операція спільно з військовими. І наші хлопці вивезли дітей. Ми будемо інформувати і покажемо вам, як проходила найближчим часом ця евакуація. Це дійсно була дуже важка евакуація, але дітей вивезли, і зараз їх вже підхопили наша військова, ну, глодарська військова адміністрація, і зараз опікуються їхнім поселенням, і щоб вони були в безпеці. Куди ви вивозите людей, які погоджуються на евакуацію? Є якісь відповідні точки, місця, де їх зустрічають? І що далі відбувається? Тут все індивідуально. Ми співпрацюємо з волонтерами. У нас дуже великий на Донеччині волонтерський рух. Дуже багато людей небайдужих, які приїжджають, допомагають. І також з місцевою владою, з адміністрацією військовою, які більшу частину це вони займаються тим, що вони реєструють людей. Тобто бувають різні випадки. Бувають, коли, наприклад, в тому ж Бахмуті ми вивозимо, це бувають екстремальні евакуації, коли вона не планувалася, але наші хлопці перебували на місці, звернулися і швиденько виїхали на евакуацію. Тобто ми поки що навіть не розуміли, да, скільки там людей, що потрібно буде для того, щоб куди їх поселити. А бувають такі евакуації, які ми плануємо, і ми вже спільно з адміністрацією знаємо, де будуть люди поселені, що їх чекає. І ви знаєте, навіть пишуть нам навіть на соціальні мережі. Навіть сьогодні мені в особисті повідомлення. Це такий невеличкий приклад, але він є. Написала жінка, просто яка бачила наші відео, що в неї є помешкання, бо вона виїхала, і вона готова поселити туди родину з дітьми. Вона надала всі контакти, вона скинула фотографії, і вона чекає від нас відповіді. Ми зараз контактували з адміністрацією військово. Будемо вже в наступної нашої евакуації, коли ми з дітьми будемо водити родину,
ось навіть люди небайдужі, які просто я сподіваюся, що після нашого ефіру у вас таких повідомлень побільше. Люди будуть присилати свої пропозиції. Мені б хотілося, щоб так було. У нас одна хвилиночка, і питання ось яке: чи були випадки, коли ви самі потрапляли під обстріл, і як усе завершувалося? Чи є поранені серед янголів? Під обстріли ми частенько потрапляємо, бо наші білі янголи працюють в самих гарячих точках, а там постійні обстріли. Просто ми вже навчилися правильно строїти свої поїздки і вивчати територію. Ми все це знаємо. Дійсно, наш випадок з з Мар'їнкою, де наші хлопці потрапили ще в серпні, якщо я не помиляюсь, потрапили під обстріл, везли людей, шестеро було цивільних на борту, двоє поліцейських отримали поранення. Вже вони в строю, вони лікувалися довго і зараз знаходяться в строю вже. І ще з більшим силою волі, такою духом їздять на евакуації. Олександра, ми маємо закінчувати, хоча, звісно, ми будемо ще зв'язуватися з вами. Чекаємо від вас відео про евакуацію діток із Вугледару, наскільки я зрозуміла, ця операція відбулася. Олександра Гаврилко, начальниця відділу комунікації поліції Донеччини. Отак от працюють на Донеччині білі янголи.